Вам зразу відповість стосовно влади міняти, як пан Жванецький говорив, давайте цього продавця замінимо другим, буде краще. І далі щось у них. У мене до вас питання з цього приводу. Ви говорите, вони об'єднались, вони нас можуть вбивати, в них є мотивація. Будь ласка, а чому це відбувається? Якесь особливо у кожного зброя в кишені. Ну, як їм вдається всіх нас отак брати і грабувати, мати з нас трудних, ми ж їх обираємо. Солідарність, їхня буква солідарність є, вони між собою домовляються класно. Це всі перегризки там з усіма інтелектуалами. Тобто причина в тому, що вони більше організовують. Так, і менше двіційні можливо. Розділяє власть, ну все класика, ніхто нічого не міняє. Це не класика, це сказав авантюрист Макіавеллі в одній з своїх виступів, ну государських книжок написав. А розділяє і володій, це одна з його авантюрних пропозицій. Питання в тому, що саме ми даємо їм можливість нас, так як ви говорите, грабувати. Правильно? Так. Нас обдурюємо. Бо ми не знаємо, в якій сні, або не розуміємо, як цьому запобігти. Ви ще не хочемо їх знати? Ні, хочемо знати. Вони всі. І, можливо, хтось спрощує, але хтось не хоче витрачати часу на те, щоб все знати. Але знати хоче, зрозуміти хоче. Банда завжди краще організує. То питання постає в тому, чому саме вони здатні це робити, а ми не здатні цьому запобігти. Може, в цьому полягає вся суть. І спробувати кожному, от я коли розмовляю з людьми, там якусь тему дискутуємо, я пропоную підходити до проблеми з таким чином. Від проблеми до причини. Є проблема. Ми її обговорюємо, ми її радимо. Один говорить одну свою точку зору, другий іншу. І хотіли б, щоб кожного разу шукалась причина. А яка ж є тому причина? Може, ми тоді скоріш прийдемо до тої істини і спробуємо всі набрати свої сили, які сьогодні тут об'єдналися, саме на те, щоб подолати ці причини. Зробити все, щоб ці люди, якими ми, які єдині до влади громадян України, надаємо їм ці повноваження, і потім, не зловживаючи своїми повноваженнями, вони ж не діють в межах цих повноважень, яким ми їх наділяємо, да? Вони їх зловживають, вони їх перевищують. Очевидно, всі наші сили і бажання, воно було набагато ефективніше, якби ми спробували унеможливити їм використовувати владу в особистих інтересах. В цьому цивілізованому світі поняття корупції, воно трошки відрізняється від нашого. У нас корупційна визначена – це отримані незаконні вигоди, особи наділені державним повноваженням, а цивілізований світ говорить, це використання влади в особистих інтересах. Оце і є корупція. Так от, кожного разу треба би, і я радив це робити, ставити питання таким чином, що є вродженням тої чи іншої негативної діяльності, і як направити всі сили, що для цього необхідно, поділимося досвідом і спробуємо подолати ту причину, яка погрожує ці негаразди. І так кожного разу. Да, дякую, дійсно. Була хороша ремарка з того, що злочинність наша організована. Варто додати, що ми не організовані, це наша біда.